Доброго дня, з вами Tech Farming. Сьогодні ми в Черкаській області. Встановлюємо систему Sidekick Pro. Напевно, у Східній Європі це перша на культиваторі для внесення безводного м'яку. Внесення азотофіксаторів в гумоті. Так, в даній комплектації у нас ось така консоль 4400, яка керує внесенням безводного м'яка і внесенням Sidekick Pro. Тобто така консоль, вона працює по кану, включений датчик швидкості. Ось такий вигляд ззаду. Далі піду розкажу детальніше. Так, холодильник тут Хінікер, клапан фаствал. Так, ось у нас бачок на 40 галонів, якщо не помиляюсь, чи 20 галонів. Sidekick Pro, що являє собою ця система? Ця система має тут насос електричний, витратомір, датчик тиску, який працює, який дозує в децилітрах на гектар, тобто 10 децилітрів – це 1 літра. У нас заборний кран, фільтр тонкої чистки, кран на забор на слив з бака, пішло на насос, кран, промивка системи, і безпосередньо подача у нас пішла на змішувач. Тут стоїть обратний клапан, щоб аміак не йшов в цю сторону. Аміак у нас приходить після клапана. Тут ми з'єднали коліном. Ось такий змішувач, тут стрілка стоїть закріплений. З цього змішувача пішло вже на розподільники. Тут така типу спіраль стоїть. Продукт впорскується літрами на гектар, одиницями. Тут змішується і вноситься вже безпосередньо в ґрунт. Тут є нюанси, так як ця трубка має бути не довше 1,5 метри. Ми тут зробили, у нас тут 30 см найкоротше. Закріпили такі кронштейни. Якраз буде функція підножки, щоб стати заправити зверху цей бак. Ось така система Sidekick Pro. Зараз попробуємо, у нас тут трошки тосолу залито. Зараз виїдемо в поле і спробуємо за м'яком цвір. Ну, воно, в принципі, воно з долот капать точно не буде, так як 1 літра на гектар на фоні 150 кг м'яка розчиняється. Математичними обрахунками можна зрозуміти, наскільки це, скільки воно розчиняється в самому цьому. Ця система встановлюється на оприскувачі, для того, щоб також для того, щоб бак не заливати, не мішати хімію, а заливати чисту воду. Сюди безпосередньо цей бачок концентрат. І все. І промивати тільки цей бачок. Та й цей бачок треба промивати якнайчастіше. Ну, я рекомендую гектар в 100. Залити 10 літрів чистої води. По кругу через обратку прогнати його. Відкрити кран і все злити. Бо якщо це не робити, то дуже швидко система вийде з ладу. Клапанці, насос. Так, ось така цікава штука є тут. Калібратор витратоміра. Тобто тут є віконечко. Такі, типу, все про такі пазики. А цей шток має бути в межах. Тоді, коли в межах, значить витратомір, хоча тут теж є в калібровочні числа, вже він відкалібрований. Можна відкалібрувати. Ну, в принципі, ми калібрували, все воно сходиться з калібровкою. Можна підкоректувати, щоб точніше, так як літрами на гектар. Так, виходить у нас ось це, що від консолі, під проводку на клапан витратомір. Вже на сайт-кік. Працює він по кан-шині.
Туди йде каншина, 4 провода вита пара, логічний плюс, логічний мінус. І живлення мотора плюс-мінус, електронасоса. Ось, ось така система. Ну, клієнт буде вносити гумати з безводним м'яком, азотофіксатори. Яка норма, їх не знаю, не агроном. В принципі, система видає від одного і, ну, там я пам'ятаю, там 20 кілька є продуктивніший і менш продуктивний. Це більш продуктивний. Є в нас мануали, так то не пам'ятаю. Там в залежності в літрах хвилину, грубо говоря, там мінімум там 100 грам на гектар. І максимум там, вроді би, 25 чи 20 літрів пробували на гектар вносить цей насос. Це маленький насос тут, який дозує це все діло. Ось така штука. Зараз поїдемо в поле, вони бачать. Так, зараз на місці перевіряю. 43 дл, 4,3 літра на гектар, тиск 75. Грубо говоря, так відбувається промивка. Задав швидкість імітовану. Задав імітовану швидкість, і ось воно в обратку, де в нас рідина. Потрібно не забувати виключати продукт на аміак, щоб клапан у нас не відкрився і не пішло в рот аміак. Саме головне.